Україні така практика, коли передається ОСББ земельні ділянки прибудинкових територій, їх необхідно обмежувати якимись певними вимогами, щоб вони там не робили все, що їм заманеться. Тобто, і по суті, в двох словах, скажімо так, передбачені обмеження законодавством, і в випадку, якщо вони будуть мати намір щось там розмістити чи збудувати, то щоб вони звертались до встановленим законом порядку, до міської ради, з метою надання відповідних дозвільних документів на розробку такої документації і розміщення там будь-чого. Це стосується і гаражів, і будівництва якихось господарських будівель, можливо, збільшення площ там і житлових, і комерційних в межах прибудинкових територій і так далі. На розгляд міської ради пропонується тимчасовий порядок, і потреба у його підготовці викликана тим, що земельний кодекс визначає, що порядок надання ділянок співвласникам багатоквартирних будинків у власність або у постійне користування в порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України. На сьогоднішній день такого порядку немає. В 2019 році Кабінет Міністрів включив цей нормативний акт в порядок підготовки нормативних актів в найближчі 5 років. Тобто, можливо, до 2024 року він буде, але нам треба діяти в межах закону, і ми затверджуємо до прийняття Кабінетом Міністрів цього порядку свій тимчасовий порядок. Основні питання, які пропонуються нашим тимчасовим порядком, це те, що прибудинкові території визначаються з урахуванням нормативних документів, будівельних, протипожежних, санітарних норм, враховують побажання співвласників багатоквартирного будинку на включення тієї чи іншої території в межі прибудинкової, але з урахуванням нормативів, визначають порядок використання території і розміщення тих чи інших об'єктів на прибудинковій території, що можна, що не можна там розміщувати, визначають порядок можливості влаштування огорожі навколо прибудинкової території і як це буде робитись. І також ми визначаємо випадки, в яких прибудинкові території можна буде надавати безоплатно у власність об'єднанню співвласників, а в яких виключно на праві постійного користування. Як приклад, озвучу, що якщо частина прибудинкової території буде попадати в межі червоних ліній вулиці, що законодавчо забороняє надавати таку ділянку у власність, то така прибудинкова територія буде надаватися на праві постійного користування. Там, де таких обмежень не буде, ми можемо розглядати питання про надання прибудинкової безоплатно у власність. В цьому порядку визначено, що до складу земельної ділянки входить земельна ділянка, на якій безпосередньо розташований багатоквартирний будинок разом із спорудами, інженерними мережами, що обслуговують квартиру, будинок та територію навколо будинку, призначену для його обслуговування та для задоволення житлових, соціальних, побутових потреб співвласників квартир та нежитлових приміщень. Вона може включати вимощення навколо будинку, смугу озеленення, місцевий проїзд та тротуар вздовж фасаду без виходів, який забезпечує проїзд пожежних машин, майданчики для обслуговування мешканців, майданчики сміттєзбірників, господарських будівель для паркування автомобілів, що належать власникам будинків, в'їзди та виїзди з підземних гаражів. Також ми обговорюємо ситуацію, коли, наприклад,
ті ж сміттєзбірні майданчики або майданчики спортивні для ігор і ще якісь належать одночасно кільком будинкам, то ми говоримо про те, що вони не будуть надаватися як прибудинкова територія комусь одному. Вони будуть залишатися як землі загального користування міської ради і будуть використовуватись спільно власниками цих житлових будинків. Я би пропонував усі прибудинкові території передавати виключно в постійне користування. Все-таки користування – це не власність, і у випадку виникнення якихось там соціально-побутових потреб, містобудівник, нам би було простіше впливати. Ну, владі безпосередньо. Хтось знає, коли вони виникнуть, при яких обставинах. Ми можемо тоді визначити, що до прийняття порядку Кабміном ми надаємо виключно на праві постійного користування. Якщо в ході визначення прибудинкової території є земельна ділянка, яка перевищує нормативну площу прибудинкової території, і її можливо використати для інших містобудівних потреб, тобто можна ще один житловий будинок, або якийсь об'єкт громадського призначення, або якусь ділянку організувати, то цю ділянку не надають в прибудинкову територію. Якщо більше як нормативна є територія, яку фактично для містобудівних потреб визначити не виходить, а об'єднання співвласників хоче її взяти для свого використання, в таких випадках ми віддаємо її в СББ.